квіти, які принесла, красиві. Бачите, яка краса? О, називається вербена, гвоздики. Гарні, правда? Живі квіти висаджує на кладовищі на могилі рідних місцева жителька Анна Грабар. Розповідає, останні кілька років сюди приносить свіжі квіти. Перед цим ставила штучні. Звісно, носили, бо тоді якось сід, це модно було, так же, що це як гарно навіть. А зараз садимо більше таких квіток. Чорнобривці сіємо. 14 кладовищ разом із недіючими обслуговує зараз спеціалізоване комунальне підприємство «Хмельницька міська ритуальна служба», каже його начальник Сергій Бортник. За його словами, останні 4 роки люди на могили приносять менше штучних квітів. Сергій Бортник каже, перед входами на кладовища розмістили банери «Ні штучним квітам та вінкам». Ми вивозили штучні квіти та вінки тижнями машинами на наше сміттєзвалище, то на даний час вже такого немає. З 2017 року ми почали активно проводити роботу, щоб серед населення закликати до того, щоб менше приносили штучні квіти та вінки. На одному із ринків Хмельницького у поминальні дні люди купують як штучні квіти, так і живі у горщиках. Продавчиня останніх Алла Слободян розповідає, які ціни на них. Кромашка 20 гривень, наприклад. Чорнобривці також по 20 гривень. Дуже часто беруть маргаритку. В ряд розташовані ядки зі штучними квітами. Протягом року продає їх для декору підприємниця Станіслава Сивак. За її словами, найбільше букети купують перед Великоднем та після нього. Ціни на квіти, каже жінка, залежать від курсу долара. Такий от стоїть 5,50, отака штучка. Бачите, такі стоять, я просто розницю вам кажу, не о, отака 150, і оці по 185, от, 185, ну це здорожче. Підприємниця говорить, люди, які рідко їздять на кладовище, купують дорожчі букети. Покупчиня Валентина зазвичай бере на кладовище у поминальну неділю живі квіти. Сьогодні, каже, купила також штучні. Ставлю такі, бо їхати далеко, а поставити щось, щоб було надовше. Якщо взяти, припустимо, що ми за 200 кілометрів, приїжджати ми не можемо. Кожен раз, якщо положиш свіжі, то що тоді робити з ними? Хто нам убере? Прикрашати могили померлих – це традиція, говорить прес-секретар Хмельницької єпархії Православної церкви України священник Захарій Залізний. Так вшановують їхню пам'ять рідні. Можна нести квіти живі, вони є справжні, живі, вони цвітуть, вони пахнуть, і це більше вшанує пам'ять. Але найперше треба розуміти, що турбота про людину – це молитва. І в ці дні проводів маємо молитися найперше за наших спочилих. Звісно, ми прикрашаємо порядковими могилки, але найперше – це молитва. Штучні квіти важко утилізувати та переробляти, каже екологиня Людмила Казімірова. Експертка розповідає про їх вплив на навколишнє середовище. Насамперед, вони складаються з різного виду пластику. І цей пластик є таким, що його розсортувати часто неможливо. Тому виходить так, що ці квіти викидаються на сміттєзвалище, і вони під дію сонячного проміння або на самому кладовищі, або безпосередньо уже на сміттєзвалищі, вони виділяють токсичні речовини. Такі речовини вони виділяють і в процесі спалювання. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.